Гроші на вітер. На Прикарпатті черговий скандал через повеневі кошти. Жителі Тисмениці скаржаться, що чиновники взялися укріплювати береги не там, де треба. І замість вберегти їх від наступу води, навпаки, навернули її просто на людські хати. Чи справді це так, перевіряла Жанна Дучак. Тисмениця – місто, яке часто потерпає від ударів стихії. Його затоплює по кілька разів у рік. Уся біда від ось цієї річки, яка тече через усе місто. І після кожної потужної зливи миттєво заливає все навкруги. Під час торішньої черневої повені затопило десятки дворів, а на дорогах плавали човни. Місцеві жителі розповідають, русла річки не чистили і не укріплювали десятиліттями. Тож після цієї руйнівної повені люди сподівалися, що нарешті до найважливішого руки дійдуть. На будівельників чекали півроку, і от наприкінці грудня приїхали та розпочали роботи чомусь із середини річки. Тут не було проблемного місця ніколи. Ні, обривало берег, нічого. І 4-3, навіть там, так як взяти, то навіть 5 метрів каміння закидали в воду. І воно завузило річку, і навіть зараз, уже на сантиметрів 30, піднявся рівень води, що опадів навіть немає. Як будуть опади, то що буде? Олександр живе трохи вище від місця, де розпочалися роботи. Каже, його обійстя затоплює щороку, і то по кілька разів. Будинок не заливало, рятувала заплава біля мосту. Та тепер під загрозою опинилася вже й хата, і не лише його. Будівельники не тільки звузили русло, а й значно підняли рівень одного з берегів. Нема куди води, в воді сходити. Завузили річку, і все, і вона не перестане тепер сходити. Замість того, щоб зробити цей берег, щоб вона краще тут сходила, вони там зузили. Тобто вода буде накаплюватися, і все. Підняття оцього рівня цієї території грозить нам ще більше, бо вода не має куди вже дітися. То там, де будинки, густонаселений район, одне попри друге, нічого не робиться. Найпроблемніші місця в Тисмениці – вищі по течії, розповідають люди. Там подекуди береги знесло аж до будинків. Будівельники пропрацювали всього 10 днів. За цей час встигли засипати камінням кілька десятків метрів. Та далі містяни не дозволили їм працювати і заблокували їхню техніку. У Тисменецькій райдержадміністрації пояснюють, що і де робити, вирішували не вони, а місто. Саме міська влада готувала проєктно-кошторисну документацію, а фінансували роботи з повеневого фонду. А це 3 мільйони 700 тисяч гривень, за які мали укріпити 250 метрів берега. Зробили трохи більше, як 50. Поступили два звернення від громадян. Одні люди просять, щоб ми зупинили роботи, бо на їхню думку цей проект є недосконалим. Ми не можемо піддавати цей проект сумніву, тому що він пройшов державну експертизу. Якщо буде ініціатива міської влади внести зміни в проект, то звичайно, що підрядник буде виконувати роботи вже по зміненому проекту. І вже над цим почали працювати, запевнили в міськраді. Навіть створили робочу групу. Планують провести повторну експертизу. І хочу сказати, що закралися сумніви у представників влади в тому, яким чином розроблявся цей проект. Жителі вважають, що вони не бачили жодного разу, щоб хтось виїжджав на цю ділянку річки, щоб проводилися якісь заміри, щоб було якесь спілкування з людьми. На проведення експертизи та коригування плану потрібен час. Та його насправді не так і багато – до весни. А от коли саме відновлять укріплювальні роботи, в міській раді не знають. Адже 3 мільйони 700 тисяч, які вони отримали, потрібно було освоїти до кінця минулого року. Через блокування техніки містянами вони не встигли, тож більшість коштів повернулися назад у державний бюджет. Чи виділять їх цього року – невідомо. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.